В останній день березня стартував архітектурно-екологічний конкурс проєктів «Відродження міського простору». Він покликаний знайти і реалізувати кращі ідеї для реконструкції середовища мегаполісу. Днями організатори конкурсу презентували проєкт студентам Придніпровської академії архітектури та будівництва і запросили молодих архітекторів до участі у програмі. Дніпропетровщина є однією з найбільш урбанізованих областей України. Високий темп життя, завантаженість транспортом та великі скупчення людей ставлять особливі вимоги до організації простору населених пунктів нашого регіону. З метою створення нової концепції реконструкції міського простору партією «Відродження» було оголошено конкурс архітектурних проєктів, спрямованих на покращення умов життя міських мешканців. Дуже актуален вопрос универсального дизайна и безбарьерных пространств. То есть то, что обращено именно к человеку, к потребителю, к жителю города, не только с точки зрения, ну скажем так, эстетики, хотя эстетика, естественно, важна, потому что когда мы в центре города видим какие-то участки, которые просто превращаются в запущенные пустыри и мусорники, такого, ну, существовать не должно. Но кроме этого, есть еще и требования, допустим, для людей з обмеженими фізичними можливостями. Студенти, як уособлення передових, незаангажованих поглядів, є бажаними учасниками конкурсу. Студенти самі необычні, студенти-архітектори необычні, дуже сучасні, такі з ексклюзивним підходом ребята, з дуже смілими, нестандартними ідеями. Все це нам потрібно не тільки для цього конкурсу «Возрождение Дніпра», но ще й для возрождения можливості молодому чоловіку, отримавшому класне образування, реалізувати свій проєкт. Облсовет предложил своє сотрудничество і готовий взяти лучшие наші проекти для воплощения на территории Днепропетровской области. Для нас это очень важно, и мы хотим, чтобы ребята не только поучаствовали в проекте наряду с именитыми архитекторами, которые уже подают свою работу, а также имели возможность быть в группе и иметь реализацию этого проекта. Вот это является самым главным. Дві кращі роботи будуть втілені в життя на території Дніпропетровської області вже до кінця 2016 року. Тож молоді архітектори сповнені натхнення. Ми зараз дивимося в основному не на, звісно, учитуваємо опит старих архітекторів, але дивимося на зарубіжних і як там організовують пространство, як люди там відносяться до цього і, звісно, хочемо це проєктувати сюди. Конкурс архітектурних робіт є відкритим. Розглядатимуться всі пропозиції незалежно від фаху та рівня освіти конкурсантів. Проекти по реконструкції міського простору прийматимуться до 25 травня поточного року.